В наступному випадку ми також будемо писати не окремо, але ці слова треба, звичайно, напружитись і спробувати запам'ятати. Без жодних правил. Хіба що, перевіривши себе за словником, ми можемо запам'ятати, що пишеться окремо не раз не можна. Схоже на нього не треба. Але зверніть увагу, не можна пишемо окремо завжди, а слово неможливо дуже схоже на не можна, а пишеться воно завжди разом. Також не випадково слово часто вживаємо, пишеться окремо, не до вподоби, не до ладу і подібні. Можна запам'ятати хіба що так, якщо прислівник писався окремо, я маю на увазі саме до вподоби. До ладу, до смаку. Ці прислівники починалися з до і писались окремо. То, якщо до них додається ще частка не, то ми будемо все писати в три слова: не до смаку, не до ладу», не до вподоби. Немає ніяких підказок, як запам'ятати ці слова, їх треба тільки завчити. І останнє зауваження щодо частки ні. Ми пишемо ні окремо зі словами, коли вона вже фактично переходить у розряд сполучників. І вживається двічі у фразологізмі, а якщо двічі, тобто повторюється, відповідно, вже щось, мабуть, сполучає об'єднує. Так воно і є. Як сполучник з'єднує, наприклад, у фразологізмі нісені ні те. Фразологізм, ви пам'ятаєте, стійкий зворот слів, який можна замінити іншим словом, іншим поняттям. Воно означає щось інше, а саме ні се, ні те, тобто, ну, щось таке незрозуміле, ні риба, ні м'ясо теж щось невизначене. ні холодно, ні жарко, тобто байдуже. Отже, зверніть увагу: по-перше, в таких і подібних фразологізмах пишеться ні окремо з подальшими словами, і що важливо. Ми не ставимо перед другим ні коми. Хоча воно й повторюється, і насправді в диктанті часто учні ставляють в такому випадку кому. Отже, це фразологізм ні окремо і коми немає.